Вірменія – красива гірська країна, найдавніша держава Малої Азії та Закавказзя. Першою прийняла християнство як державну релігію. Сьогодні це аграрно-індустріальна країна, економіка якої ще не оговталась після розпаду Радянського Союзу. Кажуть, самих вірменів більше живе за її межами, ніж на батьківщині. За останнім переписом, у Вірменії мешкає трохи більше 3 мільйонів людей. Вірменія називає себе монодержавою, але запевняє, що у цій країні є місце громадянам інших національностей. При апараті президента працює координаційна рада національних меншин, також Вірменія прийняла концепцію про культурне різноманіття. Україну тут вважають дружньою країною, з якою тісні економічні та людські стосунки розвивались та міцніли століттями. В Вірменії проживає 11 національних меншинств, і для всіх є рівне право місце з армянами проживати, бути громадянами Вірменії і мати свої повні права, і в тому числі як національні меншинства. Со стороны государства они все одинаково получают поддержку. И, то есть в Армении никогда не было проблемы с той или иной организацией, которая представляет национальное меньшинство, в тому числі українців, яких ми дуже уважаємо, любимо і дружимо. Українська громада Вірменії – це насамперед жінки, які кілька десятків років тому вийшли заміж за молодих вірменських хлопців або отримали направлення у тоді Радянську Республіку як молоді спеціалісти. У нас діаспора складається жінки-українки, а чоловіки-вірмени. Оце і доля змусила. Вони створили сім'ю у Вірменії. Вони народили дітей, вони виховують дітей і онуків. І якраз це завдання, яке вони взяли на себе, змушують їх жити тут, я так думаю. За останнім переписом населення українців у Вірменії нарахували трохи більше 1500. Пані Романія переконана, що не дорахувались, має бути щонайменше 3. Коли ми починали цю роботу, у нас було 8000. Потім був землетрус, ви знаєте. Багато українців забрав землетрус, і дуже багато українців від'їхало із Вірменії, коли Вірменія прийняла цей закон про мову, про свою державність. Ті, хто залишився, аби не забути рідну культуру, об'єднались у Федерацію українців Вірменії. Люди вже 15 років видають двомовну газету «Дніпро Славутич», створили 4 самодіяльні колективи. Є проблеми з недільною школою. Українці Вірменії розкидані по всій країні, немає їх компактного проживання. Також тут мріють і про українську церкву. Є місце українцям, ми працюємо над тим питанням, це велика проблема. Ми стараємося зробити недільні школи. Вірменську владу я попросила зробити українські класи в школах. Є такі? Тепер поки немає. І у нас існує школа імені Шевченка, де я попросила зробити українську мову як іноземну. Буде мова, буде майбутнє у громади. Молодь української громади Вірменії – це 3-4 покоління українців, які багато років тому приїхали у цю Кавказьку республіку. У вірменки Мері Тірацуян – українка-бабуся, але дівчина запевняє, що у ній тече саме українська кров. Я просто з дитинства росла именно в атмосфере, в украинской атмосфере, потому что я часто была у бабушки, и бабушка, нет, бабушка здесь живет тоже, но она меня воспитывала по вот украинским традициям, обычаям, и вот во мне укоренилось больше украинского, нежели армянского. Майже півсотні таких, як Мері, молодих людей кілька років тому об'єднались в українську молодіжну організацію «Юність». Їх цікавлять українські звичаї та традиції, намагаються самотужки вивчити мову. Особливість української громади Вірменії у тому, що вони чи не найбільше серед діаспори реально говорять про своє майбутнє в Україні. Старше покоління сподівається дочекатись державної програми повернення закордонних українців. Молодь намагається отримати освіту та роботу в Україні. Наверное, у 50% нашей молодежи именно вот эта цель. Мы наше будущее связываем с Украиной. Чи готова Україна до цього? Вже 20 років йде мова про державну програму повернення закордонних українців. Поки на рівні декларування.
Керівництво Української Всесвітньої координаційної ради переконане у нагальній потребі такої програми і обіцяє лобіювати її перед українською офіційною владою. Якщо ми бачимо бажання українців і необхідність повернутися на батьківщину, якщо ми бачимо, що демографічна ситуація в Україні також не на користь, ми шукаємо ресурс і міграція тут, Євросоюз на заробітки також дає. Ми бачимо, що велика кількість людей із Азії в'їжджає в Україну на тимчасово, а потім поселяється на постійно. То чому ми не повинні мати спеціальну програму, яка б створила умови для повернення тим, хто є українцями, хто є вихідцями з українців, чиї батьки, діди були з України, які прагнуть повернутися. Для себе я зрозумів, що має працювати програма повернення українців в Україну.